І найголовніше, от зараз на даному етапі витримати цю законність. Перший тур. Суперкубок, перший тур і погнали. Якщо всі зрозуміють, що всі в рівних умовах, тоді в нас не буде скандалів, ми будемо говорити виключно про футбол. Ну а українські клуби дуже скоро стартують у Єврокубках. Стартують у Єврокубках. Це три команди. Це Маріуполь, який зіграє проти клубу Юргорден шведського. Бачите, вже завтра ця команда зіграє свій поєдинок. Потім Динамо, Славія у кваліфікації Ліги чемпіонів. Ну і Зоря зустрінеться з Брагою у кваліфікації Ліги Європи. Шахтар у групі Ліги чемпіонів. Ворскла вже у групі Ліги Європи. Ну, але найголовніше те, що дві команди, які будуть представляти Україну у кваліфікації Ліги Європи, це Маріуполь і Зоря. Дві команди, які зустрічалися між собою вже у першому турі, і вони відкривали цей чемпіонат.